Центр обслуговування платників об'єднаної північної податкової інспекції надає свої послуги мешканцям чотирьох районів – Саксаганського, Покровського, Довгинцівського та Тернівського. Тут платники податків можуть отримати від інспекторів центру адміністративні та консультативні послуги. За 7 місяців поточного року кількість звернень до центру сягнула 64 тисяч, вхідної кореспонденції – 20 тисяч, подання звітності – 25 тисяч. Інспектори наголошують, при поданні звітності оптимально заздалегідь взяти електронно-цифровий підпис. Ее можно взять в аккредитованном центре по улице Героев Подпильники в 42. Во избежание очередей, которые будут при подаче годовой декларации, меньше расходов на бланки, меньше времени плательщик потратит. В центрі надають послуги як юридичним особам, фізичним особам-підприємцям, так і просто фізичним особам. Звернення від них також складає чималий відсоток від всіх прийнятих у північній податковій. За 7 місяців 2016 року було 36 обращений граждан. Из них 2 жалобы. Они были очень качественно рассмотрены и даны по всем вопросам ответы. Жалоб на действия инспекторов за 2016 и 2015 год не поступало. Інспектори запрошують мешканців 4 районів до центру обслуговування північної податкової за адресою вулиця Січеславська, 4. То допоможуть розібратись в тонкощах оподаткування.